Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський, президент Європейської ради Шарль Мішель та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Дуже дякую, шановний пане президенте Європейської ради, шановна пані президент Європейської комісії, шановні присутні, шановні наші команди, шановні журналісти. Передусім я дякую нашим друзям Шарлю Мішелю, я дякую Урсулі фон дер Ляєн, а дякую також Жозепу Борелю і дякую всій вашій команді, команді Європейського Союзу за цей візит, візит в Україну. Те, що саме зараз майже через рік після початку цієї війни, після початку повномасштабного вторгнення ми провели в столиці України змістовний, результативний саміт України ЄС дуже наочно доводить, що нас, громадян України та усіх європейців, Росії точно не вдасться зламати. Ми стали міцніші за цей рік, Україна та уся Європа. І це досягнуто завдяки тому, що ми працюємо дійсно міцно, щоденно разом заради безпеки і свободи українців та усіх європейців. Вчорашнє спільне засідання уряду України та колеги Єврокомісії та сьогоднішній саміт показали, що наша інтеграція є незворотньою та має повну підтримку європейців. Цьогоріч ми можемо ще прискорити відповідні важливі інтеграційні процеси. Фактично саме цьому присвячена наша сьогоднішня зустріч. Я вдячний нашим друзям, пану Мішелю. Я дуже вдячний всім вам. Я вдячний пані фон дер Ляєн, вдячний пану Борелю за особисте лідерство, як у підтримці України на шляху до членства в Євросоюзі, так і у зміцненні єдності серед країн Європи заради припинення злочинної російської агресії та захисту наших з вами спільних цінностей. І це дійсно важливо, що у такий відповідальний час на чолі європейських інституцій стоять люди, які здатні швидко, здатні сміливо ухвалювати важливе рішення, амбітні рішення, які тільки посилюють нас. Пані та панове, звичайно, перше, що ми обговорили, це безпека. Безпека і підтримка наших воїнів на конкретні подальші кроки разом з Євросоюзом, щоб посилити наш спільний захист і наблизити нашу спільну перемогу. Росія намагається змінити ситуацію на фронті на свою користь. Щоб не допустити цього, ключовим для нас є розширення поставок зброї з боку наших партнерів. Це такі умови, коли чим більш далекобійну зброю ми маємо, чим краще забезпечена наша артилерія, чим швидше на полі бою в Україні почнуть діяти сучасні західні танки, чим сильніше буде наша протиповітряна оборона, тим швидше закінчиться агресія Росії і тим гарантованіше буде захищеність європейської безпеки і свободи. Свободи України, свободи Європи, свободи світу. Я дякую всім, хто розуміє цю ситуацію і допомагає нам всім, Україні, кожному, кожній з нас відповідним чином. Також дякую за рішення Євросоюзу виділити черговий транш у розмірі 500 мільйонів євро в рамках Європейського фонду миру. Це дуже важливо. Важлива є й розгорнута військова місія Євросоюзу з підготовки наших українських воїнів. Завдяки співпраці з державами-учасниками місії ми зможемо цього року підготувати ще 30 тисяч військових. І дякую за виділення додаткового фінансування місії у розмірі 45 мільйонів. Доволі детально сьогодні обговорили реалізацію моєї ініціативи щодо формули миру. Ми офіційно зафіксували у схваленні за підсумками цього саміту спільній заяві підтримку Україною формули миру з боку
Євросоюзу, а також підтримку Європою проведення саміту з метою практичного втілення формули миру. Українська формула миру – це єдиний конкретний і пропрацьований план відновлення української, європейської, глобальної безпеки, яка була зруйнована російською агресією. Звичайно, ми обговорили сьогодні посилення санкцій проти Росії, зокрема, наше очікування від 10-го санкційного пакету Євросоюзу. Йшлося про санкції, ми підіймали цю тематику, говорили про російську ракетну програму, розширення енергетичних санкцій, зокрема на ядерну сферу, розширення персональних санкцій. І дуже важливо не допускати будь-якого дійсно розмивання важливих європейських санкцій, які вже схвалені, а також будь-якого послаблення цих санкцій щодо окремих осіб, як про це спекулюють в деяких країнах і навіть країнах-членах ЄС. Ми домовилися посилити нашу співпрацю для того, щоб відновити справедливість для усіх, хто постраждав від зла Росії. У заяві за підсумки саміту зафіксовано наше спільне бачення щодо необхідності створення правового механізму для притягнення винних у злочині агресії. Ми наполягаємо і постійно працюємо для створення відповідного трибуналу. Обговорили також використання заморожених російських активів для фінансування відбудови України. Відповідну співпрацю ми також посилимо. Звичайно, окремою темою наших перемовин була подальша інтеграція України до Європейського Союзу. Хочу відзначити, що попри повномасштабну війну, прогрес в імплементації угоди про асоціацію є очевидним. На сьогодні виконано 72% наших зобов'язань за угодою. Також сьогодні на саміті ми представили прогрес в реалізації рекомендацій Єврокомісії. Вперше у нашому двосторонньому документі спільній заяві саміту зафіксовані наші наміри почати переговори про вступ і почати їх якнайшвидше. І ми вже почали роботу над підготовкою до цих переговорів, і ми очікуємо на відповідні рішення Єврокомісії та Європейської Ради. Мета – це почати переговори вже цього року. Одним із важливих здобутків саміту сьогодні став прогрес у питанні інтеграції України до внутрішнього ринку Євросоюзу. Ми схвалили план пріоритетних дій на 2023-2024 роки. Його реалізація зробить Україну де-факто членом Євросоюзу на рівні секторів економіки, промисловість, аграрний сектор, енергетика, цифрові послуги, транспорт, фінансова сфера, митниця. Отже, як бачите, два євроінтеграційні дні в Києві дали потужні результати. Такими результатами є позитивна оцінка виконання Україною 7 рекомендацій, схвалення плану дій щодо подальшої інтеграції секторів економіки України до спільного ринку ЄС, рішення про виділення 1 мільярда євро на проекти в рамках Fast Recovery і додаткове фінансування оборони нашої держави, рішення про пришвидшення підготовки 10-го пакету санкцій ЄС проти агресора, зафіксовано у спільній заяві рішення про початок переговорів про вступ України до ЄС якнайшвидше, підтримка з боку усього ЄС української формули миру, необхідності проведення саміту формули миру. Хочу ще раз подякувати нашим друзям за незмінну підтримку, за лідерство, за вашу особисту підтримку. Я вам дуже вдячний, вам вдячна наше суспільство і наша міцна держава. Слава Україні! Заява президента Європейської Ради. Thank you. Good afternoon, everyone. Дякую. По-перше, я хотів би подякувати за те, що ви приймаєте цей саміт, адже сьогодні ми чітко говоримо про дві речі. Перше – це меседж для вас, для всього народу України, що Європейський Союз буде підтримувати вас у всіх напрямках
Ми не відчуваємо себе заляканими, ми не боїмося Кремля, тому що Україна і ЄС – ми одна родина. І ще один меседж. Майбутнє України, безумовно, лежить в Європейському Союзі. І український народ зробив свій вибір на користь миру, демократії, верховенства права. І ми в Європейському Союзі також прийняли дуже чітке рішення, що ваше майбутнє належить до нас. Воно буде спільним із нами. Ваша судьба – то наша судьба. І саме тому сьогодні разом з пані Урсулою, з паном Борелем, ми стоїмо поруч з вами, пане президенте Володимире, у цей вирішальний момент, тому що ви є символом вашого народу. Ви відображаєте мужність українського народу. Наша підтримка була дуже чіткою і непорушною від самого першого дня. Ми надали понад 60 мільярдів доларів у вигляді допомоги, безпекової вигляді допомоги для ваших шкіл, лікарень, генераторів, об'єктів інфраструктури. І ми будемо продовжувати допомагати, аби ви вигравали на полі бою. Ми відмобілізували понад 12 мільярдів доларів військової допомоги, зокрема летальної військової допомоги. Ми здійснюємо підготовку і 30 тисяч військовослужбовців буде підготовлено цього року, 18 мільярдів буде євро макрофінансової допомоги. Ми також надаємо гуманітарну допомогу і соціальну допомогу. Мільйони українців залишили країну, прагнучи отримати захист і прихисток в Європейському Союзі. Я хотів би подякувати всім європейцям, які допомогли українським родинам, дружинам і жінкам і за пошуком прихистку, і за пошуком освіти. І таку допомогу ми будемо продовжувати надавати. Ми будемо продовжувати посилювати тиск на Росію, аби вона припинила цю війну. Європейський Союз вже ухвалив 9 пакетів потужних санкцій, і ми маємо робити більше. Ми будемо це робити. 10-й пакет санкцій наразі знаходиться у розробці. Ці санкції, вони працюють, вони послаблюють російську економіку, вони позбавляють Росію потужних, важливих технологій. Кремль вчинив всі можливі злочини на території України. Він має бути притягнений до відповідальності. Відтоді ми будемо підтримувати діяльність Міжнародного кримінального суду, ми будемо спільно працювати для того, щоб забезпечити відповідальність за ці злочини, зокрема за вчинення злочину агресії. А саме тому ми підтримуємо створення міжнародного центру, що займатиметься переслідуванням за ті злочини, які були вчинено. Крім того, Росія має сплачувати за відновлення України, і ми будемо розглядати можливість визначення спеціальних механізмів для цього. І Україна, і ЄС, ми маємо спільну ціль – покласти кінець цій війні. І маючи на меті повагу до суверенітету і цілісності України, і саме тому ініціатива України щодо формули миру є важливою, ми будемо працювати разом з вами над реалізацією 10 пунктів формули миру, і будемо також допомагати у проведенні відповідного саміту. Минулого червня 27 країн-членів проголосували за надання статусу кандидата для України. Це був дуже важливий крок. З того часу Україна досягла чималого прогресу, особливо у судовій реформі, у боротьбі з корупцією. І ви продовжуєте посилювати заходи з верховенства права, тому що це слугує на користь кожного українця. І ми будемо допомагати вам на всіх етапах, ми будемо спільно працювати для того, щоб повністю використати всі можливості угоди про вільну торгівлю. Ми також плануємо залучити Україну до роумінгового простору Європейського Союзу. Це такий дуже конкретний крок, який ще більше наближить Україну до ЄС. Володимире, Європейський Союз з вами сьогодні. Він буде з вами, з вашими, із українцями
завтра і в майбутньому. Скільки це знадобиться. Ми будемо разом з вами відбудовувати нову процвітаючу Україну, тому що не може існувати безпечної та незалежної Європи без безпечної та незалежної України. Україна з Європейським Союзом так само, як Європейський Союз з Україною. Слава Україні! Vive l'Europe! Merci! Героям слава! Дякую! Заява президента Європейської комісії. Thank you very much, Mr. President. Дуже дякую, пане президенте Володимире. Дуже дякую за те, що приймаєте саміт Україна ЄС тут у Києві. Я, знаєте, завжди кажу, що Україна слугує натхненням для усієї Європи. І цього ранку я мала ще одну нагоду сказати це, тому що я разом з прем'єром-міністром вийшла на главпочтамт на Майдані. І там ми зустріли з великою кількістю українців, які приїхали замінити свої старі лампочки на нові лампочки. Енергозберігаючі лампочки, і це є частина наших міжнародних зусиль, спрямованих на зменшення енергоспоживання, і це частина передачі 50 мільйонів спеціальних енергоекономних лампочок, і ще 5 мільйонів до цього лампочок буде додано. І знаєте, було чіткий меседж, і в перші три дні мені сказали, що 750 тисяч українських громадян прийшли до найближчих поштових відділень, аби замінити свої лампочки на нові, щоб доєднатися до зусиль по забезпеченню енергетичної безпеки та економії енергетичних ресурсів. Я думаю, що це дуже символічно, тому що після цього короткого візиту до Майдану, до поштового відділення пролунала повітряна тривога. І ми мали спуститися до сховища. І я чудово розумію, що це реалія, в якій живуть українці. І що якщо була потрібна якась живий доказ того, що Росія зазнає значного таких неправомірних дій, тоді як Україна будує свій шлях до Європейського Союзу. Так от, той факт, що ми сюди приїхали на 24-й саміт України Європейського Союзу посеред війни, а тим не менш, ми говоримо, ми розбудовуємо майбутнє України в Європейському Союзі. Слухайте, це найкращий доказ, кращий за тисячі слів. І от, безумовно, це та реалія, в якій ви маєте діяти сьогодні. От давайте поговоримо про різні аспекти, про енергетику. Тут 35 мільйонів лампочок – це лише один з прикладів. Якщо взяти один цей приклад, якщо ми вийдемо на 15 мільйонів лампочок по всій Україні, то це дозволить зекономити стільки ж електроенергії, скільки виготовляє один реактор на ядерній електростанції. От у такий простий спосіб ми можемо економити енергію, можемо розвивати у сфері енергетики. Ми також обговорювали різні питання, як підтримати енергобезпеку, бо наразі надзвичайно важливими є електрогенератори, щоб електрика продовжувала надходити, і ми вже забезпечили постачання 5400 генераторів. Ми також долучаємося до ремонту інфраструктури, щоб електромережа працювала. На початку війни, коли ми швидко синхронізували наші електромережі, спочатку Україна постачала електроенергію Європейському Союзу. Зараз ситуація змінилася, Україна потребує електроенергію. І так, ми будемо постачати вам 2 гігавати електроенергії, які вам необхідно. Ми виступаємо єдиною енергетичною спільнотою. І саме в цьому і проявляється ота солідарність, яку ми хочемо продемонструвати. Аналогічна ситуація із планом швидкого відновлення. Допомога із відновленням тих
руйнувань, які завдав Путін об'єктам інфраструктури, це одне. Але ще треба відновити школи, шпиталі, лікарні, дороги. І саме тому ми починаємо із швидкого відновлення. Це є частина більш комплексного процесу відбудови. Я готова оголосити, що перші 5 мільярдів будуть надані для забезпечення відновлення. Ми вже маємо спеціальний секретаріат, який працює і починає координувати ці процеси, тож ми можемо почати негайно. Звичайно, також є підтримка питання економіки. Обов'язково мають відбуватися державні функції, мають бути сплачуватися зарплати. Економіка має функціонувати. Тож поки що Європейський Союз надав, якщо згадати, Україні 50 мільярдів, у тому числі 18 із них будуть регулярними платежами помісячними на підтримку бюджету України. Але також ми обговорюємо, яким чином ми можемо збільшити власне прибутки українських підприємств, бізнесів, економіки. По-перше, це звичайно ж шляхи солідарності, які є безпечними і досягли достатнього успіху. Це транспортні шляхи усіх товарів з України до Європейського Союзу швидкими пріоритетними шляхами. 25% українського ВВП минулого року було транспортовано, відправлено через шляхи солідарності. В грошах це 20 мільярдів власне прибутків. І, звичайно, ми продовжимо програму безтарифного доступу до ринку, тож товари без тарифів можуть прямувати до Європейського Союзу з України, як було минулого року, так буде і поточного. І Україна приєднується до європейських програм, які обов'язково також без будь-яких платні за членство у цій і участі у цій програмі. Звісно, ми обговорювали, як Росія має заплатити за брутальні руйнування, причиною яких вона встала. Ми обговорювали варіанти цього. І отже, порушник власне має заплатити, має бути відповідальним. Разом ми збираємо докази воєнних злочинів. У нас є зараз відповідні прокурори, і ми обговорюємо, які саме інституційні структури зараз потрібні, але також важливо, щоб була і політична воля для того, щоб Росія заплатила за те, що скоїла з Україною. Росія і російське суспільство, економіка вже платять важку ціну через санкції, які ми на них наклали. 10-й пакет уже в дорозі. Ми маємо на меті його власне прийняти до 24 лютого. Він приблизно вартістю 10 мільярдів євро. Це знову ж таки значний пакет санкцій. План такий, щоб знову сконцентруватися на технологіях, які можуть, а не повинні бути використані російською воєнною машиною. І іншими словами, ми заглядаємо детальніше, глибше у складові, які були знайдені, наприклад, у безпілотниках, для того, щоб переконатись, щоб у Росії не було доступу до цих технологій, наприклад, для виробництва безпілотників або постачання з Ірану, які ми також відслідковуємо. Як третя складова, ми фокусуємося на відповідно обходу санкцій. Це також важлива тема. 10-й пакет також матиме певні пропозиції, щоб протидіяти будь-яким обходам санкцій. Останнє, але однозначно не менш важливе, ми концентруємося, звичайно ж, і на шляху вступу України до ЄС. Ваша рішучість і рух вперед просто вражають. Ви справді взяли на себе важливі кроки із подальшими реформами, щоб відповідати нашим рекомендаціям. І не варто забувати, що ви це робите, при цьому протистоючи агресору. Ми продовжимо підтримувати вас в усьому, на кожному кроці. Ми обговорювали певні деталі. І крім реформ, дуже важливо мати добру історію стосовно імплементації. Я знаю, що ви важко над цим також працюєте.
працюєте, і можете бути певні, що ваш прогрес буде відображено у наших важливих звітах і збільшення ЄС, розширення ЄС, що має бути представлений країнами-членами ЄС. Коли я слухала вас, Володимире, пане президент, я була певна, що ви обов'язково не втратите цю швидкість, тому що ви знаєте, що добре для вашої країни, і ці реформи однозначно доєднають Україну до нашої родини вільних ліберальних демократій. Слава Україні! Перш за все, ви згадували учора, що ви переживаєте про те, що санкції є уповільнення прийняття санкційного режиму. Що саме, які у вас найбільші перестороги, які тут можуть бути вразливості, чи, можливо, обхід санкцій вас турбує? І, по-друге, більше військове запитання, враховуючи значні втрати у Бахмуті, яка у вас стратегія? Чи є якісь думки про те, як, наприклад, можна перемістити туди додаткові війська, чи навпаки відступити? Дуже дякую вам за запитання, за два запитання. Давайте перше, що стосується санкційної політики. Ну, в принципі, ми про це говоримо вже другий день. Ми дуже зацікавлені, щоб у Росії не було можливості відродити оборонне виробництво. Вони це роблять. Санкції уповільнили всі ці процеси. Нам чітко зрозуміло, яка кількість ракет вироблялась до початку повномасштабного вторгнення і що відбувається зараз завдяки допомоги санкціям ЄС і санкціям Сполучених Штатів Америки, Британії, інших партнерів. Тому для нас дуже важливо, щоб вони не знаходили можливості обходити. Вони обходять деякі ці санкції, обходять завдяки іншим державам. Але це питання, яке ми чітко відслідковуємо. У нас є платформа наших аналітиків. Ми передаємо всі ці факти, передаємо колегам з Євросоюзу. Ми хочемо, щоб на них всі реагували. Я вірю, що так воно і буде. Друге, я не хочу тут говорити про деталі, яка зброя, там ракетна програма тощо. Все це, ми маємо на увазі все це. Частково сказав Мішель, президент Мішель, частково сказала президент Урсула щодо дронів, частин цих деталей тощо. Дивіться, про це можна говорити дуже довго, я маю доклад щоденний. Ми щоденно відслідковуємо, і я чесно кажучи, обурені деякими державами, які є начебто нашими партнерами, а фінансово є партнерами в цій війні Росії, на жаль. І тому для нас дуже важливо цим державам передавати чіткі меседжі на рівні Європейського Союзу і на рівні Сполучених Штатів. Дуже важливо зупиняти відновлення цього виробництва. Друга історія є фактаж, і він публічний. Це ядерна енергетика, це захоплення і окупація нашої ядерної станції «Енергодар», Запорізький регіон. І там 6 блоків, правильно сказала пані Урсула, з початку війни ми експортували. Це великі гроші для нашого бюджету і підтримка нашої економіки. Ми доєднані до європейської електромережі, ми експортували енергетику після захоплення цієї станції і ударів балістикою та іранськими дронами по нашій енергосистемі, ми навпаки, тепер ми імпортуємо просто, слава Богу, нам ми домовляємось і нам будуть допомагати. Але ви бачите, що відбулось. Вони захопили 6 ядерних блоків, вони захопили наших людей, вони захопили керівництво цієї станції. Ці люди, це таке, ви знаєте, сучасне рабство по-російськи. Ось що там відбувається. Вони не відпускають цих спеціалістів. Вони їх примушують, щоб вони змінювали своє громадянство. Примусово. Вони беруть їх дітей у заручники і відправляють на територію Російської Федерації. Так відбулося з деякими робітниками саме цієї атомної станції. І ми розуміємо, хто керує ядерною енергетикою в Російської Федерації. І тут є всі докази. І ці люди приїжджали також на цю атомну станцію. Це Росатом. Які ще потрібні докази? Вони навіть не скривають цього. Цієї окупації, тероризму і рабства. І тому ми дійсно хочемо, щоб деякі держави європейські, які досі не хочуть накладати санкції на
Росатом, на керівництво Росатому, на ядерну енергетику, щоб вони зрозуміли, а що якщо їх дітей візьмуть, посадять в автобус, і щоб вони поїхали, силою поїхали на територію Російської Федерації. За таку силову депортацію треба, як мінімум, накладати санкції. Підтримку лідерів Євросоюзу в цьому я почув, ми це бачимо. Але повинна бути підтримка всіх лідерів ЄС. Так само приймаються, одноголосно приймаються рішення. Друге ваше питання стосувалося Бахмуту. Здавати Бахмут ніхто не буде. Будемо боротися, скільки можемо. Вважаємо Бахмут нашою фортецею. Вважаємо наших героїв, які там пали, на жаль, героями. Якщо буде пришвидшена зброя, а саме далекобійна зброя, ми не тільки не відійдемо від Бахмуту, ми почнемо деокупувати Донбас, який був окупований з 2014 року. У нас є конкретика, що нам потрібно. Ми дякуємо всім державам, які на цьому шляху поруч з нами. Шановні президенти, зважаючи на те, коли Україна виконує всі євроінтеграційні зобов'язання, коли ми отримуємо офіційну оцінку вас, чи ЄС розглядає можливість взяти Україну повноправним членом ЄС навіть у стані війни? Це перше питання. І також друге питання до вас. Зважаючи на окремих членів ЄС, зокрема Угорщину, яка часто займає протилежну позицію, ну, від більшості ЄС при ухваленні рішень, чи готується зараз інший механізм ухвалення рішень всередині блоку? І питання до пана президента. Зважаючи на інформацію від розвідок, як західної, так і української, до чого особисто ви, влада, готується, от наприкінці лютого, можливо, на 24 лютого, і до чого готуватися українцям? Дякую. Стосовно першого запитання, хочу дуже чітко до вас донести. З одного боку, є досить значні зусилля з боку України, щоб досягти прогресу. З іншого боку, у нас в комісії ми презентуємо звіт стосовно пакету збільшення, і Європейська Рада мусить розглянути і створити звіт комісії. Відповідно, після того ми приймемо рішення одноголосно. Так воно все працює одностайно. Ми впевнені, тому що ми розуміємо, що невдовзі з'явиться і звичайно, і політична воля, і з боку України теж. Тож, звичайно, цей процес, протягом якого треба приймати рішення. Я знаю, що ці рішення мають бути прийняті країнами-членами ЄС одностайно, і, відповідно, Європейська Рада також задасть це запитання, які наступні кроки у плані процесу вступу. Це перше. Друге, одностайність, як я і казав, країни-члени ЄС, є факт, що вже протягом року нам вдалося одноголосно приймати рішення, щоб підтримувати Україну, наскільки ми це можемо, але також і протидіяти Росії. Ми вирішили, що 9-й пакет санкцій системно було прийнято одноголосно, і це дуже важливо, на мою думку. І, звичайно, в наступні дні, як було згадувано, нам треба також подивитися і на 10-й пакет, не лише з боку ЄС, але й з нашими партнерами і союзниками протягом цих зустрічей з країнами Великої Сімки, а також ми робимо все від нас залежне, щоб якомога ширше забезпечити велику коаліцію і голосувати за санкції якомога більше, і для того, щоб уникнути обходу санкцій. Стосовно процесу вступу, звичайно, це процес, що має бути вигідний усім. Тож немає чітких рамок часових, але є цілі, яких треба досягнути, перш ніж повністю прийняти цю ситуацію Україні-кандидаті, і після того розпочинаються перемовини щодо вступу самого і сам вступ. Якщо подивитися на історію Європейського Союзу, все починалося з 6 країн-членів. Сьогодні нас 27. Тож 21 різна історія вступу відбувалася, різних перемовин і вступу до Європейського Союзу, що свідчить про те, що немає власне такої єдиної варіанту для всіх. Тож залежить від того, як кожна країна-кандидат рухається вперед. Мушу сказати, що я справді глибоко вражена і хочу власне відмітити вас за чіткість, за якість, а також за швидкість, за якою ви
забезпечуєте результат. Це просто феноменально. Ви зараз у стані війни, але будучи у стані війни, захищаючи свою країну від країни-агресора, вам вдається забезпечувати один результат за іншим, які необхідні для того, щоб рухатися далі. І тому, як наслідок, це має, звичайно, бути вигідно усім, але я хочу одразу вас відзначити за це. Наступні наші кроки навесні. Буде надано усний звіт комісії країнам-членам, але для нас усіх тут важливо, щоб восени буде великий звіт щодо розширення для всіх країн, які хочуть приєднатися до ЄС. І тут нам треба продемонструвати всі дані та факти, а також процес імплементації з конкретними результатами, наскільки досягли хто прогресу. Тож тут ми працюємо рука об руку, як я і казала, комісія завжди працює на підтримку. Комісії досить значний досвід у цих процесах, тому що ми супроводжували всі країни, які рано чи пізно намагалися приєднатися до ЄС, і ми досить важко зараз працюємо, щоб досягти цієї віхи і звіту восени. Дуже дякую за запитання. До чого готуватись? Ми в процесі. Ми вже готуємось. Ми вважаємо, розвідка і військові, ми вважаємо, що посилюватись тиск на сході держави буде. Росія хоче реваншу, реваншу хоче саме там, де не вийшло. Хоче на сході, хоче забрати схід. Наша задача – не дати цю можливість, не дати до моменту посилення нашої армії відповідною зброєю. Вважаю, що у нас є шанси, є всі шанси. Також вони будуть хотіти повернутись і мати реваншистські кроки, згадуючи ту поразку, яка у них була восени, напрямку Ліман тощо. Я думаю, ви прекрасно розумієте, про який напрямок я говорю. Наша стійкість хлопців там також залежить від зброї і від мотивації. Мотивацію дають не тільки партнери, мотивація дає дух всередині держави. Я вважаю, що на самому початку нашої війни дух був міцніший. Ми всі були на війні. В містах, де не було окупації, у нас було повне відчуття, що ми всі на війні. Зараз я бачу в деяких містах, що вони на відпочинку. І я вважаю, що це слабкість. Я хочу і до вас звернутись, перш за все, до журналістів, і перш за все, до журналістів нашої держави. Вам потрібно об'єднатися, як можна швидше, зміцнити цей дух, нагадати тим, хто відпочиває всередині нашої держави, що ми всі на війні, і нагадати, як все це починалось. Наше завдання – не допустити реваншу, не допустити вторгнення, яке вже було. Я вважаю, ще раз підкреслю, у нас всі є шанси, але всім треба розуміти, що ми на війні. Вона не закінчилась. Цей дух, мотивація залежить від кожного з нас. Не звертати увагу іноді на деякі дрібниці, а займатися головним питанням нашої держави – війна. І тому без цього духу, що я вам можу сказати, я вважаю, що без цього духу не буде перемоги, без перемоги не буде України. Все в наших руках. Ми готові. Надіюсь, що ви також. Браво, Шарль Мішель, що ви тут, в Києві. Це важливо, це історичний момент. Ви знаєте, що журналісти аплодували за участь, і були в Лімані, в Ізюмі. І що відбувається в Україні? Це кривава бійня. І ми не маємо втрачати час, треба якраз прискорити позитивні процеси. Моє питання – дата, важлива дата.
І треба дати можливість сподіватися народу України. Чи ви почали досить швидко перемовини з метою інтеграції України? Питання пану Зеленському. Ви були в Вашингтоні, і це був історичний візит. Чи ви готові приїхати в Брюссель, столицю Європи, щоб зробити там промову і показати вашу прив'язаність до Європи, яка є вашою? Абсолютно переконані. Переконані в Євросоюзі, і ми підтримуємо Україну. І тому наша підтримка постійна, щоденна, з першої хвилини війни, і ми дуже добре розуміємо, і разом з українцями ми працюємо в усіх вимірах, багато говорили про, працюємо і накладати санкції, наскільки це можливо, щоб Росія припинила. Друге, щодо вступу, я і влітку тут був, і що стосується, знаєте, певний скептицизм був, статус кандидата протягом декількох тижнів, це змінилася ця атмосфера, знаєте, певних сумнівів, яка була. І ми зробили все таке, ми динамізували процес, і рішення історичне було прийнято. І ми захотіли якраз, щоб воно було, і сьогодні ми говоримо, що досягли певних результатів. І не тільки були зусилля, а прогрес був здійснений з українського боку. І це справа якраз довіри, прозорості. Український народ за декілька місяців зробив відповідним чином свої досягнення. І це питання не стало окультованим, а виявилися реальні позитивні результати. Але ми відчуваємо і нашу відповідальність за рішення, і відповідним чином це рішення, яке приймаємо сьогодні, це на десятиліття вперед перспективи, яке питання, яке має отримати позитивне рішення. Спочатку війни я їжу за зброєю, скажу вам відверто. Щось публічно, щось не дуже. Щось одразу, щось пізніше вже суспільство бачить. Але фундаментальні рішення, і я був в Сполучених Штатах Америки. Причина номер один ця, і друга причина – вдячність нашого народу і держави за ту велику підтримку, яку зробили Сполучені Штати. Що стосується сьогоднішніх днів, формула миру є зброєю іншого характеру. Але це зброя. Далекобійна зброя змінить хід війни. Я маю на увазі, ми впевнені в своїй перемозі, але перемога буде швидше. Про цю далекобійну зброю знають в Україні, знає Росія і знає Брюссель. І я дійсно вдячен трьом десяткам держав, які або більшості з них, хто нас підтримує з самого початку. І тому ці два пункти, які були раніше пріоритетом для мене, вони і залишаються. Перше – це наша велика вдячність України лідерам Європи, керівництву Євросоюзу. І друге – це зброя. І тому дуже хочеться, щоб ці два пункти мали підтвердження
з боку лідерів ЄС. І тоді наша зустріч неминуча. Якщо чесно, просто великі ризики. Тут то правда. І Шарль прекрасно це знає. Ми про це говорили багато разів. Я навіть відповідаю на це питання, думав, кому відповідати, вам або Шарль Мішелю. І це дійсно так, ми про це говорили. Я дійсно дуже хочу. Великі ризики. Ризики через реванш Росії тощо. І тому я не торгуюсь ні в якому разі, ти знаєш, Шарль. Але тим не менш великі ризики, щоб я кудись поїхав, але про пріоритети я сказав.